Наближається 1 вересня, це значить початок нового навчального року. Якщо ви батьки першокласника, або просто якщо ваші діти вже навчаються в школі, тим не менш для усіх батьків та й для дітей, 1 вересня перетворюється на такий міні-стрес, тому що необхідно знову після канікул довготривалих налаштовувати себе на роботу. Про те, як уникнути цього стресу, ми зараз поспілкуємось. Так, іноді незрозуміло, для кого це більший стрес, для батьків чи для дітей. От зараз будемо і виясняти. В нашій студії Вікторія Нєжевцева, сімейний та дитячий психолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Вікторія, розкажіть, будь ласка, чи дійсно про те, що ми говорили, воно стає реальністю в сучасних умовах, тому що діти бувають дуже часто не готові до початку навчального року, і як зробити так, щоб їх підготувати? Так, дійсно, така ситуація знайома кожній мамі, кожному тату, і що вже говорити про дітей. 1 вересня – це подія в житті родини, а особливо, якщо в родині росте першокласник і перший раз у перший клас, то, звичайно, хвилювання, тому що ситуація незнайома, очікування, відповідальність. І якщо ми говоримо про маленьку дитину, яка йде перший раз у перший клас, то це, звичайно, подія, яка стосується зміни її соціальної ролі. Вона стає першокласником. І вона відчуває хвилювання, напруження, яке навколо, тому що це якісь і покупки, і відповідальність, знайомство з вчителями, нове коло знайомств. І ось це все, звичайно, створює навколо дитини такий ажіотаж, не завжди потрібний, який може заважати в майбутньому гарно відвідувати школу і любити школу, і отримувати задоволення від відвідування. А як все-таки адаптувати дитину до цього моменту? Обов'язково, звичайно, потрібно готувати. Потрібно не забувати про те, що дитина, яка йде перший раз у перший клас, вона 7 років і переживає ще більше за батьків. Тому що батьки розуміють, що чекає дитину у школі, а дитина поки що ще так, знаєте, знайомиться з цією ситуацією. І важливо пам'ятати про те, що в цей віковий період дитина переживає вікову кризу, яка пов'язана з таким величезним фізіологічним стрибком у розвитку. І плюс докладається ще адаптація до нової соціальної ролі «я школяр». І дитині важливо сформувати в собі оце «я соціальне» середоточення. Також цей вік характеризується початком формування самооцінки дитини. І тут дуже важливо, тому що школа – це завжди момент оцінювання, порівняння дитини. І важливо, щоб батьки займали таку виважену позицію, не порівнювали свою дитину з іншими дітьми, а порівнювали свого школяра із його досягненнями. Який він був вчора, який сьогодні, який малюнок вчора намалював, а який вже сьогодні, як вчора написав, як уже сьогодні. Дитину можемо порівнювати тільки з її продуктами діяльності, як було колись і як зараз. Звичайно, потрібно тренувати навички самообслуговування дитини, щоб вона розуміла, щоб вона могла сама одягнутися, щоб вона могла зорієнтуватися. Дуже корисним є момент, коли діти просто йдуть з батьками, як на екскурсію в школу, подивитися, якими коридорами дитина буде ходити, в якому класі, порозмірковувати з дитиною, які тут її події чекають. Не тільки навчання, учіння, але і багато знайомств з друзями, різних таких цікавих виховних годин, зацікавити дитину з іншої сторони. Не тільки навчання і відповідальність, і кожного ранку, і школу не можна пропускати. Звичайно, все, що пов'язано з відповідальністю, воно створює цю напругу. То що вже говорити про маленьких дітей? Звичайно, це також має величезне місце бути. Так, от, до речі, щодо відповідальності, контролю надмірного іноді зі сторони батьків, то це дійсно є, не можна сказати, проблемою, але таким серйозним питанням, тому що батьки, буває, часто налаштовують дитину на те, що ось тебе будуть оцінювати, потрібно добре вчитися, і проблема у сприйнятті батьків, дійсно. Як зробити так, щоб цього не було, от все ж таки, можливо, як сприйняття батьків трішечки змінити і послабити ось цей тиск на дитину, тому що від батьків дійсно залежить спокій дитини. А ви абсолютно правильно сказали, тому що часто батьки якийсь свій негативний шкільний досвід починають проєктувати на своїх дітей. Якщо їх строжили батьки з приводу навчання, що потрібно тільки так, якщо доросла людина в шкільні роки переживала якісь негативні такі емоції, враження, звичайно, вона підсвідомо розуміє, що її дитина зіштовхнеться з тим самим.
І має місце ще таке питання моди, питання батьків, порівняння своїх дітей, вихваляння один перед одним, а от моя, мій. І це все також несе свої такі негативні наслідки і ускладнює процес адаптації дитини. Тому, по-перше, батьки повинні розуміти, що школа – це не тільки завчання навчального матеріалу, не тільки навчально-виховний процес, а це дуже важливий процес соціалізації, дорослішання людини, особистості дитини. Вона після школи повинна вийти з метою, з ціллю, з бажанням самореалізовуватися, самостверджуватися і бути успішною. Тому батькам важливо і особистий досвід відмежовувати від дитячого і слідкувати за тим, щоб їхні переживання, які вони мали колись можливість пережити, не переносити і не проєктувати на своїх дітей, а дати можливість дітям отримати радість спілкування з друзями, радість спілкування від того, що вони пізнають щось нове. І школа – це можливість, дуже гарна можливість для маленької дитини відчути перший неуспіх, можливо, якусь поразку. Тому що це також дуже важливий психологічний досвід, який, звичайно, з яким багажом вона вийде зі школи і вже буде порівнювати своє отак от доросле життя. Якщо говорити про домашнє завдання, чи потрібно ось так примушувати дитину абсолютно на 100% виконувати домашнє завдання? Іноді навіть час на виконання так, цих завдань більше, ніж у дитини потім залишається часу на те, щоб відвідати якийсь гурток чи зайнятися якимись цікавими справами. Чи потрібно занадто багато часу приділяти все ж таки домашнім завданням? Це важливе питання. Звичайно, контроль зі сторони дорослих, особливо на початкових етапах, повинен бути обов'язково. В принципі, від цього буде залежати, як наступні навчальні роки, чи дитина буде виконувати самостійно домашнє завдання, чи вона взагалі їх перестане виконувати. Тому цей момент надзвичайно важливий. Батьки повинні показати і навчити дитину організовувати свій процес вдома, довіряти дитині, дати можливість дитині колись прийти, можливо, з невиконаним завданням і пережити оцей досвід неуспіху, зауваження від вчителя, негативної оцінки. І просто підтримувати, говорити з дитиною, постійно бути в контакті в цьому процесі. Бо часто буває так, що першокласник, коли йде вже в школу, в нього дуже багато різних обов'язків. Він відвідує декілька гурточків уже, він відвідує англійську мову, вже якісь курси, репетиторства. І дитина вже настільки перевантажена, що перший клас для дитини ну просто таке надзусилля. І, звичайно, дитина починає чинити опір, можливо, бунтувати, саботувати, не хочу йти в школу. Буває інша крайність, коли діти навпаки починають дуже хвилюватися, дуже стараються, дуже стають такі чутливі, емоційно реагують на всі свої невдачі. Це також такий сигнал для дорослих про те, що потрібно задуматися, наскільки екологічно відбувається адаптація дитини в школі. І ми зараз живемо в сучасний світ, і майже кожен навчальний заклад має свою психологічну службу. Я щиро рекомендую користуватися послугами психологів у школах. От я, до речі, слухаючи вас, ще знайшла цікаву інформацію про те, що голландські діти визнані найщасливішими у світі, тому що там багато факторів, звісно, не лише освіта, там добробут, здоров'я, безпека, освіта, поведінка, будинок і оточення, тобто все впливає на щастя наших дітей. І от, до речі, щодо освіти, до 10 років їм взагалі не задають домашні завдання. От якщо була б можливість, наприклад, змінити трішечки, щось підкоригувати в нашій освіті, що б це могло бути? Щоб дійсно дітям було більш комфортно, як ви вважаєте? Я вам скажу, що помилка, коли ми думаємо, що всі діти не люблять виконувати домашнє завдання. Часто є діти, які люблять виконувати домашнє завдання. І зараз наша українська школа реформується, зараз вже нова українська школа. І ми знаємо, що на перших етапах дітям не ставлять оцінок і домашні завдання не прийнято задавати, так? Але все одно ще батьки, як учні старої системи, вони все одно вдома придумують якийсь додатковий контроль, змушують дітей писати чорновики, потім переписувати в чистовики. Я знаю з практики ситуації, коли батьки там розсердяться і самі пишуть вже за дитину домашні завдання, щоб дитина тобто йде орієнтація не на розвиток дитини, а на оцінку, на успіх. Звичайно, це неправильно, тому що це демотивує учня навчатися і
гарно отримувати задоволення від відвідування школи. І створює, звичайно, додаткові проблеми. А Голландська школа, вона є такою зразково-показовою в багатьох питаннях. Угу. Вікторія, які ваші особисті спогади зі школи, що найяскравіше було? Дійсно цікаво, тому що ми завжди проєктуємо, дійсно, як ми говорили про те, що батьки, можливо, згадують щось своє, так? Потім у вихованні дітей також це реалізовують, скажімо так. От які у вас спогади, розкажіть, поділіться з нами. Найтепліші. Мені пощастило, я відвідувала гарну школу, у мене були прекрасні вчителі, і я отримувала насолоду і дуже сумувала щиро на випускному, коли мені потрібно було йти зі школи. Тому в мене такий особистий, дуже позитивний досвід. У нас дуже гарно в школі була побудована навчально-виховна робота. Я кажу навчально-виховна, тому що дуже була насичене шкільне життя різними КВНами, виступами. І, звичайно, це все так приносило радість. І це до того, що батьки повинні давати можливість дитині в школі самореалізовуватися, цікавитися новими напрямками, пробувати себе у виступах, у різних гуртках і підтримувати цей інтерес. Бо часто батьки вирішують за дитину, чим дитина повинна займатися. От я знаю, у мене в практиці була така консультація, коли батьки вже до 7 років стільки вклали в дитину, в хореографію, це були виступи, дорогі костюми. І коли дитина прийшла в школу і сказала, що я хочу займатися музикою, то батьки були не готові сприйняти цей вибір дитини. Тому що вже вони, з їхньої сторони, було багато вкладено саме в цей напрямок такої самопрезентації дитини. І от, звичайно, вийшов конфлікт. Вийшов конфлікт, дитина почала переживати, почала саботувати, стала гірше вчитися. І це понесло свої наслідки. Тому відвідування школи, воно повинно бути різностороннє. Потрібно відходити від тих шаблонів, коли треба зазубрювати, коли треба, скільки дитина буде пам'ятати формул, чи, можливо, якихось теорем, як випуститься зі школи. А соціальні навички, які вона здобуде, спілкування, досягання мети, така посидючість, можливо, самоорганізація свого особистого часу, простору – оце те, чим вона буде користуватися протягом всього життя. Тому, звичайно, потрібно робити пріоритети і акценти розставляти саме на ці моменти. Якщо говорити більш предметно, от вже зовсім скоро, так, 1 вересня, 2 вересня, так, 2 вересня розпочинаються вже заняття. От як правильно побудувати, наприклад, ранок, так, школяра, тому що завжди це буває дуже швидко, стрес. Програмі «Ранок на Алтаї» ми не могли не задати таке питання. Так, тому це дуже важливо, дійсно, щоб і батьки могли і собі час приділити, і дитину зібрати спокійно, без крику і без стресу. По-перше, самоорганізовані дорослі, самоорганізована дитина. Я завжди раджу додавати до свого ранку плюс 30 хвилин. От ви спланували справи, які треба зробити, і, звичайно, плюс 30 хвилин додати. І я дуже раджу перед школою дитину познайомити з тим режимом дня взагалі і ранку, тому що це відповідально. Скласти портфель вчасно, потурбуватися, що нічого не забув, наготувати одяг – це все про навички такого самостійності формування. Тому важливо, додаємо 30 хвилин, завчасно, за декілька, можна так за днів 5 з дитиною, навіть потренуватися, тільки йти не в школу, наприклад, а можливо просто на екскурсію прогулятися, до школи, до подвір'я, на майданчик. І порівнювати, як ми будемо збиратися в школу. І обов'язково свій ранок розбавити якимись такими позитивними елементами, щоб це не було тільки напруга і сердяння, що ми кудись не встигаємо, швидше, тільки роздратування, а поєднувати це із посмішками, поєднувати це із приємними планами на сьогоднішній день, обговоренням, можливо, планів на вихідні, щоб діалог дорослих з дитиною заключався не тільки в тому, що він дуже повільно збирається або не хоче вставати, тому що на всі ці слова дитина ще більше буде лінуватися, рано вставати і так далі. І, звичайно, відповідальність батьків організувати так, щоб дитина висипалася ввечері, вона повинна вчасно лягати спати, щоб в неї була можливість хоча б до 10 годин спати. І це не виправдання, що він не хотів лягати спати, і ми тоді зранку піднімаємо дитину. Відповідальність батьків, особливо у молодшому шкільному віці, організувати так простір дитини, щоб в неї була можливість максимально відчути себе організованою, такою зібраною, і тоді, як приклад, вона буде переймати
Тому що молодший шкільний вік – це ще вік, коли дитина знайомиться і засвоює навички через дорослих. Тому, звичайно, відповідальність на дорослих також є. Будуть дорослі отримувати задоволення від ранків, і буде дитина отримувати. Ось так, на такій мажорній, позитивній ноті ми закінчимо нашу розмову. Не хотілося б, тому що дійсно такі багато корисних порад, якщо навіть ваші діти ще не пішли в школу або вже закінчили її. Тим не менш, я думаю, що це дуже цікаво. На жаль, так, вже підказують нам, що часу вже немає. На наступний раз, мені здається, вже готова тема. Я тільки хотів задати питання про те, як відношення дитини і смартфону. Давайте залишимо цю тему на наступний раз. Максимально цікаво, адже, я впевнений, для всіх батьків зараз це одна з найпопулярніших тем. Так? От, як побудувати спілкування дитини з однокласниками, при цьому, щоб гра на смартфоні так не заважала і навчальному процесі, і взагалі життю. Так, і при цьому не виділятися серед дійсно інших дітей, тому що все ж таки життя не стоїть на місці, ми рухаємось, тому треба дійсно тримати баланс. Ми вам дякуємо. Зазвували наступну тему. Так, Вікторія Нежинцева, сімейний та дитячий психолог. Дякуємо вам.